А таємніцю святла розкриває мастачка Анастасія Балиш у Національному історичному музеї. Експозиція включає звише 20 творів живопису, інсталяції, просякнутих святлом дитинства, материнства, клопоту і пяшоти. Автор знайомиться зі своїм баченням світу, пропонує розглядіти філософське уособлення. Анастасія Балиш удільничає у різних міжнародних республіканських виставах, створила малюнки для дитячих книг, які видані у Білорусі і США. Инсталляция, которая называется «Бабулин свет», все эти варежки замечательно вязала одна бабушка. И мне кажется, что вот ее свет, ее тепло сохранилось в этих варежках. Ее уже, к сожалению, нету с нами. Но вот такой свет, свет как мир и свет как энергия, которая греет нас. Вот такая инсталляция получилась. У творчій скарбонці Анастасії Балиш і розпис іконостаса церкви Святителя Миколая Чудотворца у Мядівському районі.